раді робити все для того, щоб Україна становилася українською. Шановні виборці, ми зібралися для того, щоб обговорити кандидатуру Батенка. Яненко передає владу як розумний керівник не тобі, Голомозову, не Довгці, а людині з освітою. Він дбає про партію, про український народ, а він про гроші в кишені. Напилися п'яні, сиділи б, грали в... Дякую. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Я хочу сказати, що ми чекали провокації, тому що сьогоднішній день переломує фактично дне кампанії. Опоненти повинні зрозуміти, що вони Немає, як ми тебе поступаємо, блядь. Немає, в натурі немає. Знімайте всі, блядь. Що так? Що так робить? Поступила команда до одна. За що ви викручуєте? Я ще раз кажу. То, що поступило... Яка поява? Що ви поява? Я на експертизу сьогодні пив. То наше право. Фактично це вірус,